Батарея дуже холодна, прихолодна, як льодянка. У першому будинку по вулиці Бібліотечній від початку опалювального сезону тепло не подавали. Пенсіонерка Тамара Кравчук розповідає, як гріється. Лягаю спати, грію в бутилках воду, лягаю, накриваюся двома одіялами і все так лежу. Речник Антон Безносиков каже, не знайшли місце пориву теплотраси. Отримували тепло протягом 2 днів 4 будинки по проспекту Волі та гімназія номер 4. Лучанка Мар'яна Франчук каже, в оселі дуже холодно. Двоє діток, потрібно опалення, квартира холодна, відповідно немає чим. Навіть ті самі речі, щоб висохли, потрібно вмикати хоча б елементарно якогось дуйчика. Хай тиждень ти накрутив дуйчиком 400 гривень, а на наш час 400 гривень мамі в декреті. Це, ну, все-таки воно якось відгукується по кишені. На подвір'ї будинків, що на проспекті Волі, комунальники завершують зварювальні роботи, після чого розпочнуть заповнювати теплотрасу водою, каже речник Луцьктепла Антон Безносиков. Від початку опалювального сезону більшість витоків, які сталися на мережах, було на сьогодні ліквідовано. Є ще витоки, з якими працюємо, ну і поступово забезпечуємо усіх споживачів послугою з постачання теплової енергії. У Луцьку працюють 43 котельні, які забезпечують споживачів тепловою енергією, каже Антон Безносиков. Тепло в мережі підтримують відповідно до температури повітря, продовжує операторка котельні Ольга Бойко. При зовнішній температурі навколишнього середовища у нас показує зараз плюс 8. Ми працюємо по температурному графіку. Має бути згорання на 8 градусів, 36 – зворотня. У нас трошки є більше, ми тільки що скинули котла. Нагрузку на котел, що температура чуть не впала. Зі слів Антона Безносикова, загалом у Луцьку 750 багатоквартирних будинків отримують послугу централізованого теплопостачання від підприємства «Луцьктепло». Там мешкають майже 55 тисяч абонентів. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.